Пане Павле, ви сказали, що зустрічалися з президентом Польщі Анджеєм Дудою, якщо ми правильно почули, і мали змогу поговорити про ту допомогу, яку надають нам наші сусіди зараз, поляки. А можете нам тоді подробиці трошки розказати з того, що можете, про що саме спілкувалися? Так, ну це всі ж прийшли від зустрічі з ним. Знову розмова була дуже тепла, відкрита і конкретна. І президент Дуда напустили на зв'язку з президентом Зеленським і старається допомогти, скільки можуть. На першу це ми обрали питання зброї і підтримки Польщі, і підтримки всіх натівських держав України. І ми чуємо тепер, що нарешті почалася іти ця збройна допомога, яка, на превеликий жаль, останніх двох тижнів вона призупинилася, але починається йти. Але і це було перше питання, тобто зброя і захист. Друге було санкції, економічні санкції. І ми закликали президента, щоб закрити кордони з Білорусією, з Росією, щоб не йшли і в фури, щоб не йшла економічна співпраця чи підтримка Росії. І це не тільки на сухопутних пунктах, але також на морських портах, де треба, як це треба зробити. Польща готова до цього зразу, але до цього треба долучити і цілий Європейський Союз, то у нас є ще багато роботи в цьому. Це і санкційна політика. Третє, це було питання гуманітарної. Як підтримує Польща, що більше треба щодо в Україні? І ми нам озвучували, що і подякували президенту і громадянам Польщі за їхню таку теплу, щиру і ефективну підтримку біженцям. Але озвучував, що на українській стороні границі там є шалена гуманітарна криза. І ми мусимо заохочувати всіх міжнародних агенцій, щоб вони активно і зразу почали працювати в Україні, бо вони не дотягають.